Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Неможливо недооцінювати вагу живого слова. Отож, як влучно навчитися писати? Запитаємо у гості, яка вже є у нашій студії. Це Світлана Талаш, організаторка клубу анонімних авторів. Пані Світлано, ми раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І не лише цією справою ви займаєтесь, а така різнобічна людина. Ви принесли з собою роботи, і також це сухі квіти, про які ми в нашому ефірі сьогодні зможемо поговорити. Отож, дякуємо за участь і за те, що ви сьогодні з нами і зможете поділитися цінними рекомендаціями. Отож, як організувався такий клуб анонімних авторів, і хто туди пише, хто вчиться писати, і чому він зараз має таку актуальність і потребу на сьогодні? Я, коли почала писати спочатку, я нічого не розуміла, на курси я спочатку не ходила, і одного разу натрапила на сторінку в інстаграмі однієї поетеси. Ну, вона не більш як поетеса, вона як більш письменник, Таї Золотковська, вона живе на острові Закінтос, і побачила, що є такий клуб. І я така: ой, клас, я так хочу на цей клуб. Дивлюся, всі міста є, наш Дніпро немає. Я півроку почекала, десь півроку потім я пишу одного разу: а як би так, щоб в моєму місті був? А її менеджерка пише: самі організуйте. Я кажу: як сама? Я нічого не розумію, ви ж стільки вже книжок випустили, ви досвідчений письменник, ви майстер-класи якраз викладаєте. Ну я ж, що я можу запропонувати людям? Як людина, яка ніколи раніше не писала. Вона каже: спробуйте, ви ж будете організатором. Я почитала їхній договір. В тому договорі було написано, що як робити, як підтримувати, що можна, як не можна казати. Тобто, як повинна бути говорена критика людині, особливо письменнику, початківцю. Тому що не всі люди, котрі пишуть, вони здатні сприймати критику. Вони так, Вони зовсім її не сприймають. Вони дуже образливі, вони закриті, вони сором'язливі, їм все не подобається. Вони не бачать навіть красок, барв в своїх історіях, як вони пишуть персонажі. І коли ми читаємо сирий текст, чому сирий? Коли ти пишеш імпровізацію за 10-15 хвилин, це в нас зазвичай таке буває, три історії, вони дуже різні теми. Ніхто ніколи не знає, яка буде. Я теж не знаю. І коли ти починаєш її писати, ти повинен за хвилину переключитися, написати, потім прочитати. Зазвичай ніхто інший, крім нас, не читає, не слухає. Ну, якщо це закритий простір, якщо відкритий простір, це якась кафе, кав'ярня чи кафе, то, може, хтось і почує. То деякі сором'язливо такі: ой, я не буду, ой, я так, а можливо, я кажу, давайте я почитаю біля місць, замість вас. Вони такі: а можна? Ні-ні, я краще сама. Ну, тоді кажу, читайте самі. Угу. Ну, таким чином відбувається така робота, і тому ви називаєтесь анонімними, не знають, хто саме, хто автор, так? Ніхто не знає. У мене багато дівчат в інстаграмі пишуть, хто до мене приходив. Навіть ті, хто самі по собі пишуть якісь там історії, там, не знаю, фантастичні казки. Вони навіть були в видавництві, в альманахі видавалися, десь ще. Вони потім забросили, сказали: ні, не буду. Потім: ой, я не знаю, я можу чи ні, я, напевно, не буду зовсім писати. А зараз актуально, під час війни, багато дуже цікавих історій ти чуєш від інших людей. Переживання, де вони були,
що в них взагалі було там, як вони це відчувають, як вони вставали, як вони переїхали, їхні відчуття, їхній настрій. Це дуже важливо зараз знати для інших людей. Тому що не в усіх містах були, ну, як сказати, всі події, які в нас... Якщо Дніпро в нас дуже, можна сказати, більш спокійне місто, то в інших містах, коли я волонтерила в своїй церкві протестантській, я начулася дуже інших історій, взагалі мурахи по шкірі гуляли. Там люди були в повному відчаї, і ти розумів, що ти нічого не можеш зробити. Тому що любиш шерхітель, шорохолі, ну як на російській мові. От і вони вже все, вони вже підриваються, і ти так сидиш. Тихо-тихо, все спокійно. А скажіть, будь ласка, ну справді це так настільки зараз потрібно людям знати, як правильно описувати те, що вони переживали і те, що вони відчували. Тому що головне донести, щоб тебе правильно зрозуміли, щоб почули, щоб знали, чи ти пишеш достовірно, чи ні. Тобто все повинно бути написано правильно, так? Чи є якісь правила написання? Чи ви говорите про ці правила ще перед тим, як люди стають членами цього товариства? Коли ми пишемо, я роз'яснюю іноді дівчатам, як правильно описувати навіть відчуття. Є різні методи, як можна по-різному описати відчуття в своєму тексті. Тому що його можна описати, у мене теж було, ти пишеш, вони кажуть, о, такий, а потім, ой, а поворот, а що це, він все, твоя історія вже закінчилась? Я кажу, так, закінчилась. Вони кажуть, оце, а я так і сижу, Анна, одна дівчинка так каже, а я сижу і думаю, а про це, а про що ти писала? Цікаво. А я говорю, отак, от я кажу їм, так можна описати все. Ти можеш описати в своєму тексті від відчаю до любові. Ну, правила, можливо, є прописані, так? Прописані, вони і є. На ці правила треба звертати увагу і таким чином, як користуватися як шпаргалкою, так? Так, вже? Вони є, вони описуються, вони є у всіх. Всі, хто пишуть і роблять майстер-класи, вони розказують і показують, і на прикладах показують. Ну, єдине правило для митця, не просто для митця, а для письменника, щоб він писав від душі, щоб він писав, не думаючи спочатку, сподобається іншим чи ні, і він був вільним. Тому що коли він думає про те, що подумає суспільство, а воно зараз комусь потрібно чи ні, він ніколи не почне писати. Багато людей і спотикаються на цьому. Вони кажуть, що це не час. Ну так, якщо зараз не писати, то коли? Тобто треба розуміти, що час завжди буде непідходящий. Як би ви не писали, про що б ви не писали і не думали, то завжди буде здаватися, що не той час, не той день, не так ви пишете. А треба на все це не звертати увагу, йти вперед, писати, робити те, до чого у вас лежить душа. З приводу письменництва у нас люди читати не хотіли довгий час, вже зараз починають потрохи, і ми знаємо, що є і різні книгарні, які організовують, і квести, і організовують різні зустрічі із письменниками і так далі, для того, щоб це взагалі цю всю справу винести на кращий рівень, щоб люди хотіли читати, щоб їм книжка давалася, щоб хотілося писати так само. І це все дає свої результати. Ми зараз бачимо, скільки зараз бажаючих є мати дуже класний підробок такий, так, щоб у нас були тексти, щоб у нас були читацькі зали.
І ми хочемо цього, так? Тобто хочемо. Книжка не вмирає і ніколи цього не буде. З приводу письменництва то трошки інша історія, і треба, мабуть, себе трохи налаштувати на письменництво, аби вміти знати, як це правильно робиться. Коли вже є ази, є вже бажання і натхнення, то людину треба не зупиняти. Просто давати їй шанс рухатись. В неї потрібно, щоб була людина, яка буде її підтримувати, направляти частіше, і з якою вона може поділитися своїми перечуттями, переживаннями і прочитати те, що вона пише. Котра зможе їй не сказати, що ти там написала, це не годиться, а котра їй підскаже, наприклад, оце не те, що не підходить, оце звучить отак. А оце, можливо, до вас, з тобою трохи попрацюємо над іншим. Тому що багато людей, вони не вміють робити критику м'яко. Нас не навчили цінувати чужий, як би вам сказати правильно, іншу людину, котра може щось робити. Нас поставили в багато рамок, в яких ми живемо і зараз. Нас вчать це з самого дитинства. Там сиди, там теж роби, там оце не роби, там не кричи, там... І письменництво – це теж те ж саме. Світлано, от я знаю, що ви працюєте з дітками, сиротами, ви також маєте такий досвід викладання в недільній школі, тобто ви знаєте, як працювати з дітьми, і чи ось такий письменницький ваш доробок, чи ви його змогли дітям показати, чи ви змогли навчити їх писати? Можливо, є там такі сумлінні дітки, які би теж хотіли щось написати? Вони дуже маленькі. У мене ж дітки десь з 2 років до 5. Ми з ними читати вони люблять? Читати? Вони читають, я їм читала іноді, але вони, наприклад, ми з ними більше вивчаємо щось робимо інше. Ми з ними можемо імпровізувати по-іншому. Але я вам хочу сказати, що діти багато чому нас вчать дорослих. І я багато навіть навчилася описувати в своїх історіях навіть дітей. Вони багато дають нам. Головне – це побачити. Угу. Світлано, пригощайтесь чаєм. Будемо далі спілкуватися вже з приводу вашої такої творчої діяльності. Дещо таке ви пишете також, малюєте. Цікаві роботи, така от дизайнерський підхід. Розкажіть трошки. Це був майстер-клас. В мене є я вибрала собі одну студію арт. Ну, ви любите виконувати таке, так? Я пішла малювати, коли вирішила собі намалювати картину. Угу. Перед тим, як перейти картиною маслом, мені треба було навчитися малювати. Мені стало дуже соромно, мої діти малюють, а я, наприклад, не все вмію малювати. І я така, як це? Я піду навчуся. А потім думаю, навіщо тобі це треба? Вже велико, от тобі йти малювати, якісь постери, щось іще, думаю. А колись побачила майстер-клас, і мені захотілося намалювати, у мене була перша листівка. Лаванда там була не дуже гарно, але мене мій перший художник на майстер-класі, коли я до них прийшла, він мене підтримав. Він сказав: «Вау, клас, дивись, як в тебе вийшло». Я така думаю: «Боже, ти ж на лаванду навіть не схоже». Я подарувала подрузі, вона каже: «Це що?» Я говорю: «Лаванда». Вона каже: «Яка це лаванда?» Я думаю: «Ладно». Світлано, а от скажіть, це важливо взагалі для людини така от підтримка? Якщо художник чи взагалі людина з ім'ям вже може сказати вам: «Нічого, добре, ви можете ще». Якби вам сказали: «Ну це ж на лаванду не схоже», ви, можливо, наступного разу вже б її не малювали зовсім, так? Я до нього прийшла... Ні, я вирішила: «А на лаванду не схоже? Добре, я прийду до них на інший майстер-клас». Майстер-клас, чого не знаю. Вони мені сподобалися. Тому що він сказав: творчість – це вільна, це вільний, це свобода.
ви повинні бути вільними, в мене рамок немає. Як би ми не придивлялися до цієї картини чи до цієї картини, це інший стиль малювання, то ви ніколи не скажете, що тут будуть мазки, вони однакові. Це малювалося акрилом, це як постер повинно бути. Тут було ми підкреслювали сонце, як воно виблищує в листочках. Угу. А в цьому була ідея перша зробити з авокадо. Угу. А потім, коли я прийшла до своєї художниці, з якою я малюю, це моя викладачка, але вона зараз в Америці, на жаль. Вона сказала, ми сидимо, я кажу, бутерброд – це авокадо. Ну, це дуже мені не подобається. Вона каже, ну, що будемо робити? І так інший художник зайшов і каже, класно. От ми, говорить, я як пам'ятаю, потяг, бутерброд, чайок, а ми каву пили. Це так класно, ми такі сидимо за нею. А, бутерброд, а з чим ти любиш? А він каже, я люблю, давай зробимо стандартний. І ми, скільки? Точно, скільки? І ну, у нас Світлана, така знаєте, ідея справді, винникла. Такий нестандартний підхід ну, взагалі до мистецтва, тому що переважно люди малюють щось таке там натюрморти. Якщо натюрморт, то його довго виставляють, малюють, вимальовують, там є світло-тінь, дуже багато... У мене є натюрморти. Різних, ага, так, є натюрморти, тобто ви вирішили ось так креативно підійти до мистецтва і зробити такий підхід ось в цьому, в цій роботі. Ну, дуже цікаво, до речі, я вам скажу, що незвично, бо це взагалі незвично на все, що бачиш навколо, а ви, от, мабуть, знаходите в собі якусь родзинку, якої немає більше ні в кого, і не боїтеся її показувати іншим. Це чудово, це просто неймовірно, коли людина вільна в своєму виборі, коли вона може показати те, що їй зараз до душі. Світлана, ну ще, у вас є букети, це теж ваша робота, такі от цікаві. Розкажіть про них, це така кольорова гама, цікава, фіолетовий, рожевий, жовтий, тут є ще ну, блакитний, жовто-блакитні, такі цікаві вже варіанти для того, щоб можна було скласти патріотичний букетик, наприклад. Так, а це взагалі була така ідея, я закупляла два кольори спочатку, лагуруса і інших колосків. Чому? Вони були повинні символізувати сонце і небо. Якраз вийшло. Наш прапор. Наш прапор, так, жовто-блакитні, такі і... дуже класні колоски. Їх можна ставити окремо, зробити з них букет або, можливо, навіть композицію, так? Так. Світлана. І я ще вам сюди з'єднала цвіт віри. Фіолетовий – це цвіт віри. Рожевий – це коли ми мріємо. Він нас теж надихає, але він, як і фіолетовий, ним не дуже можна ну, треба розмішувати, так? Треба, щоб не так, лише він, фіолетовий він був і не лише рожевий. А можна, от... але вам буде не дуже гарно, він буде змішуватися. Фіолетовий з розовим, він сам собі не компонує з цим. Він так дивиться. Коли ви скомпонуєте всі кольори, вони будуть дивитися якось яскраво. Кожен колір щось своє означає, і для людини, кожної людини, він буде означати щось своє. Це нормально. Я зробила таких вже два букети. Один стоїть кам'ярні «Гвоздь» моєї знайомої, я там зараз зустрічі проводжу. А інший поїхав в Одесу до моєї знайомої, яка робить Вікторія Дзіньковська. Вона робить шопери і допомагає воєнним. Ну, бачите, Світлано, виходить так, що такі цікаві кольори в такому поєднанні, як ви зробили, вони допомагають людям, мабуть, отримати настрій, тому що ну, він гарний, він справді дуже святково виглядає. І якщо такий букетик буде стояти десь у когось, там, не знаю, вдома, наприклад, чи просто десь в кав'ярні, от як ви вже зробили, для тих людей, які роблять зараз таку справу, для всіх потрібно, допомагають, то це буде приносити лише натхнення, настрій і таку віру. От ви вже сказали, фіолетовий тут, він як акцентом залишається, віра. Віра повинна бути, віра завжди повинна бути, без неї ніяк. От, і це якраз той акцент, який зараз нам всім допоможе.
Світлана, я вам дуже дякую за цікаві. Трошки хочете, так? Будь ласка. Да, я вам що хотіла сказати. Оця картина, на якій намальований бутерброд, і цей букет поїде, буде скоро приймати участь в лотереї у цій Вікторії Дзіньковської. До неї буде прикладатися ще свічка з ароматом лаванди, книжка і щось інше. Ну, це вже листівка, і там щось буде щось інше, що ми придумаємо з Вікторією. І ми будемо вкладати, і воно буде в лотерею, хтось виграє як один набір. А може декілька, може ми ще його отак. Так що ця робота скоро поїде кудись, і кому, я вже не знаю. Це буде третій раз, коли вже для когось я приймаю так. Якщо люди зараз побачать, можливо, потім пригадають про цей букет, про цю роботу, ще буде книга, там листівка з якимись побажаннями, я так сподіваюся, обов'язково. Листівка авторська. Авторська листівка. Ну, це чудово. І ті кошти, які будуть з цієї роботи, звичайно ж, вони підуть на потреби ЗСУ. Я вам дуже дякую, Світлана, що берете участь у таких акціях. А зараз люди багато чого придумують, і це надзвичайно приємно, що ми всі разом, ми об'єднуємося заради однієї великої справи. Ми всі хочемо миру і хочемо квітучої такої чудової України, про яку ми вже давно мріємо. І знаємо, що такою вона буде і буде ще кращою. Дуже дякую вам, Світлана, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Thank you.